Богатирські вітання, Сергій Конюшок та Федерація стронгмена України знову вітають вас у Києві. Сьогодні Київ незламний і в рамках якого проходить першість України зі стронгмена для наших силових структур. Потужні хлопці із ЗСУ, Нацпола, патрульної поліції, ДСНС зібрались для того, щоб позмагатись у стронгменівських вправах. Випробування важкі, але наші богатирі потужні.